Час у Москві помер Михайло Горбачов. Йому був 91 рік. У останнього лідера СРСР генсека КПРС і першого й останнього президента імперії зла були проблеми із нирками, і він в московській клініці проходив процедуру гемодіаліза. Горбачов у січні 1987 року на пленумі ЦК КПРС дав старт політиці, демократії та гласності, яка надалі призвела до ринкової економіки, вільних виборів та розпаду СРСР.